Всім привіт. Мене звати Дмитро. Працюю на соцсервері близько півтора року. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією про ще один фреймворк, який називається GRPC, який використовується для написання мікросервісної архітектури. Що ми сьогодні подивимось? Яка адженда? Перше, ми декілька слів скажемо, що таке GRPC, як воно розшифровується, для чого він був придуманий, на чому цей фреймворк побудований, і основні принципи, які використовує GRPC в побудові мікросервісів. Також ми поговоримо про HTTP-2 і порівняємо його з HTTP-1, а вірніше, можливо, краще сказати, покажемо, які речі були покращені в HTTP-2 порівняно з HTTP-1.1. Також ми згадаємо про Protocol Buffers. Що таке Protocol Buffers, для чого його було придумано. Також наступне ми подивимось на основні фічі GRPC, подивимось демо, як вони реалізовані, тільки частину з них покажемо в цій презентації. І на кінець закінчиться презентація, та і ми всі підемо на обід, хто куди. Окей. Що таке GRPC? GRPC – це продукт Google, який був розроблений для віддаленого виклику процедур, який багато років використовувався внутрішньою компанією. А верніше сказати, що GRPC був розроблений компанією Google для комунікації між сервісами для обробки дуже великої кількості запитів. На початку він називався як Stavi. Ось, але в 2015 році він був, можна сказати, покращений, і Google випустив цей фреймворк в open source. Як розшифровується GRPC? Якщо з англійської, Remote Procedures Call означає виклик віддалених процедур. Але всі задають питання, що це таке буква G на початку абревіатури. І логічно, це можна здогадатися, що це Google. Але як ми подивимось, то в репозиторії GRPC є такий файл, який розшифровує цю букву G, і кожна версія її розшифровує по-своєму, по-різному. І зараз можете побачити на кожну версію. Буква G, вона розшифровує по-різному. Та? Наразі сама актуальна версія 1.22, що означає Gale, шторм, не знаю. Насправді це, я так думаю, хороше почуття гумору в Google, і вони розшифровують букву G так, як їм зручно. Що варто знати про GRPC? В GRPC так само варто розуміти, що є 4 типи API у GRPC. Перший з них це є унарний синхронний запит клієнта. Це такий REST-стиль. Відправив запит, получив відповідь. Наступний тип API – це сервер стрімінг. Що тут мається на увазі? Це коли сервер стрімить події на клієнт, ми підписуємось на якісь події і просто слухаємо цей потік. Потім щось з цими даними робимо. Клієнт стрімінг – це все те саме, але навпаки. І bidirectional streaming – це коли один одному надсилають повідомлення, клієнт сервер один одного слухають і роблять якісь дії з тими повідомленнями, які вони получають, і, можливо, далі роблять якісь процедури. Отакі чотири типи API. Сьогодні в демо ми подивимось на перший тип – Unary
тип, і bidirectional stream, другий тип API. Ми їх реалізуємо. Коли ми говоримо про GRPC, ну, треба розуміти, що що в GRPC є такі декілька понять. Це стаб, тобто клієнт, який не потребує додаткових кастомізацій, який буде працювати завжди, незалежно від на якій мові він написаний. За рахунок чого це досягається? Тобто, забув сказати, можливо, на той слайд, можливо, ми ще згадаємо це, але що ми розуміли, що GRPC працює на багатьох мовах програмування, на багатьох платформах. І за рахунок чого це досягається? Так? Це досягається за рахунок, що між ними існує така прослойка, як протобаф. Клієнтська аплікація напряму викликає методи на сервері, ніби це, так сказати, як локальний об'єкт. Нам потрібно всього тільки створити службу, яка буде ці запити обробляти. Які основні принципи і концепції GRPC? Перше, ми створюємо сервіси і меседжі. Коли ми будуємо мікросервісну архітектуру, сервіс, та ми створюємо сервіси і меседжі. Ми їх описуємо в протобафі. Це, можна сказати, така ідея, де ми описуємо структуру даних і описуємо сервіса, які будемо використовувати. Ми ще згадаємо про це, коли будемо дивитися на клубно розглядати демо. Також ще до першого хочу сказати, що GRPC тримається такого принципу, спочатку ми описуємо, а потім реалізовуємо. І за рахунок протобафа GRPC тримається цієї концепції. Потім на основі цього протобафа буде згенеровані Java-класи або класи інших мов програмування і сервіси, які нам потрібно буде реалізувати. Широка застосованість і простота. GRPC старається підтримувати максимальне число платформ, такі як Java, C++, C#, Ruby, Python, PHP, Go. Тобто найбільш популярніші мови програмування, найбільш популярніші платформи GRPC підтримує і GRPC можна використовувати на цих мовах. Також багаторівневість. Що мається на увазі під цим словом? Зміна в форматі даних не повинна ламати виклику аплікацій. Якщо ви щось змінили на сервері, старі реалізації ламатися не повинні. Це досягається також за рахунок протобаф. Окей, давайте трошки порівняємо GRPC і REST, які поняття ми використовуємо, GRPC і REST. Отож, коли ми говоримо про GRPC, ми розуміємо, що GRPC використовує HTTP2 протокол в якості транспорту. Коли ми говоримо про REST, ми розуміємо, що REST архітектура буде використовувати HTTP 1.1 протокол для транспорту. Наступний принцип, ну, що варто розуміти, GRPC – це стрімінг. Ми вже говорили, є 4 типи їх та комунікація між клієнтом і сервером. Коли ми говоримо про REST, то ми розуміємо, що є request, є респонс. Ми поставили реквест, отримуємо респонс. Наступний такий елемент – це в GRPC строга типізація. В REST ми цієї типізації немає, і в більшості випадків, коли ми говоримо про REST, ми використовуємо JSON, який, ну, він хороший, ніхто нічого не каже про нього поганого, але один з мінусів його – це те, що він дуже
масивний. Так? І передача даних досить така масивна по мережі, та, і потім треба десерілізовувати їх, що займає теж дещо великий кусок часу в наших аплікаціях. Отож, коли ми говоримо про GRPC і що ми розуміємо, на чому він тримається, на чому він базується, цей GRPC фреймворк. Перше, як ми вже згадали, та, він базується на HTTP2. Ми далі про нього поговоримо трошки. І наступний такий слон – це є протобаф. На цих двох слонах або на цих двох речах та, базується взагалі оцей GRPC фреймворк. Коли ми говоримо про HTTP2, я би хотів дещо згадати про основні бенефіти HTTP2, тобто або переваги HTTP2 над HTTP1.1. І перша така перевага HTTP2 – це те, що HTTP2 було пофіксовано лімітований паралелізм, а тобто, що мається на увазі, мультиплексування, не знаю, як це правильно назвати, але що мається на увазі? Коли ми відправляємо HTTP-реквест на сервер, та, то між клієнтом і сервером створюється TCP-з'єднання. І в HTTP 1.1 показано те, що на кожне HTTP з'єднання створюється окремий TCP connection. І скільки в нас HTTP реквестів, стільки в нас TCP connection. Відповідно, це займає ресурси, і так же само серверу, наприклад, чи клієнту потрібно тримати або хендлити оці TCP connection. Коли ми говоримо про HTTP 2, ми розуміємо, в HTTP2 реалізовано так, що на безліч HTTP реквестів ми маємо один TCP connection. Ось так. До речі, зразу таке питання, що я зустрічався з таким питанням про те, що скільки часу тримається цей TCP connection. Тобто, там день-два, чи скільки, там, чи поки не закриється аплікація. І що я вичитав, це те, що TCP connection має свій idle time, та якщо він не юзається певний час, він автоматично сам закривається. Окей, наступна така перевага HTTP2 над HTTP 1.1, це те, що пофіксана така штука, як блокування голови черги. Що мається на увазі? Коли нам потрібно зробити декілька колів там, на сервак, та декілька HTTP запитів на сервер, то ми не можемо одночасно це відправити. Тобто ми відправляємо спочатку один реквест, отримуємо респонс, потім другий реквест, отримуємо респонс, третій реквест, отримуємо респонс. Йде все послідовно. І це теж займає час. Але є така штука, як pipeline, HTTP pipeline, якщо не помиляюсь, де ми можемо одночасно, не дочекаючись респонсу, та, відправити декілька реквестів там, на сервер. Та. Але є один мінус, це pipeline, HTTP pipeline, він фіксує перформанс трошки, але є одна така, такий мінус в тому, що реквести, вони прийдуть в тій послідовності, в якій вони були надіслані. І що це тягне за собою? Якщо ми відправили, наприклад, три реквеста, і, то респонси мають прийти в тій послідовності. І тобто, якщо, наприклад, один з них, наприклад, перший прийшов швидко респонс, а другий, він дуже довгий, та, наприклад, там якісь складні завдання має зробити сервер, ще поняти ще щось,
частин, він займає багато часу, то третій респонс не прийде до того моменту, поки другий респонс клієнт не отримав. Хоча третій респонс вже, в принципі, свою дію виконав, але ну, він не може надіслати його клієнту, поки другий респонс не прийде. Ось HTTP2 це пофіксено і покращено, де ми можемо використовувати от стрімінг. Ми теж на демо подивимось. Ще один такий момент, який покращений в HTTP2, це це те, що дозволяється зжимати хедери в реквестах. Що мається на увазі? Коли ми говоримо про HTTP2, про HTTP 1.1, та ми HTTP передбачався як stateless, та, і всі метадані передаються в текстових хедерах. В кожному запиті, ну, в кожному запиті, та, і це значно збільшує розмір запиту. Якщо тіло запиту ми можемо зжимати, та, то хедери зжимати ми не можемо. Вони завжди передаються в нас в текстовому вигляді. І ще один нюанс в тому, що більшість випадків ці дані повторюються запиту до запиту. Тобто, ну, наприклад, user agent, та, він, в більшості випадків він буде, я не знаю, що це сталося, це напевно... вибачаюсь. От, тобто user agent, він скоріше всього, ну, не буде мінятися, та, там, наприклад, method в багатьох випадках може не мінятися, та. І от в HTTP2 реалізовано так, що хедери, якщо вони повторюються, та в HTTP запитах, то вони не будуть передаватися. Там вони будуть передаватися неявно, а тільки ті дані, які були змінені, вони передадуться. І це так само дуже ж пришвидшує перформанс в HTTP2. Також для зжимання і шифрування хедерів використовується такий алгоритм, як HPAC, який, ну, зжимає ці хедери та і шифрує їх. Це ми говорили про HTTP2. Зараз давайте подивимось трошки до протобафа. Що це таке? Протобаф – це технологія, яка була придумана компанією Google, саме Google, та, вже в 2008 році. І основною цілею якого було замінити XML. Протокольні бафери, які зазвичай називаються протобафом, є протоколом, розробленим Google, щоб дозволити серіалізацію і десеріалізацію структурованих даних. Google розробив із метою забезпечити кращий спосіб порівняно з XML, щоб системи, ну, комунікували між собою. Тому вони зосередились на тому, щоб зробити його простішим, меншим і швидшим. І є такі три переваги. Та, він простий синтаксис, від 3 до 10 разів він більш компактніший, і до 100 разів, та, він кращий в парш, ну, серіалізації, десеріалізації об'єктів. Давайте я вам покажу, як ми зробили протофайл, як ми писали IDL в нашому демо. І це є перший сервіс, який ми створили. Та ми тут створили протофайл і описали в ньому, ну, структуру даних, модель даних, яку ми будемо використовувати. Для того, щоб створити хороший протофайл, просто протофайл. Вибач, ти, мабуть, не шариш. Не шарю? Зараз презентацію видно. Поняв. Зараз. Хвильку. А,
Так, а ну зараз ще раз. Так, зараз ви бачите мою презентацію, правильно я розумію? Вірно. Тепер бачите код? Чи ні? От зараз. Поки ні, ні, нічого не видно. Окей, тоді, значить, по-інакшому треба шарити. Хвильку, зараз, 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 зараз. Я мушу шар. І, ну, ну от тут. А, воно, коротше, а тепер бачите мій код? Бачите. Угу. Так, видно. Ага, тут просто по-інакшому треба. Дякую. Дякую вам, що уважні. Добре, наразі ви бачите описаний протофайл. Як ми його описали? Спочатку нам потрібно вказати синтекс, з яким будемо користовувати. Наразі це прото третьої версії. Якщо є імпорти, вказати імпорти. В Google є теж протофайли, та для щоб ми могли їх використовувати. В п'ятому рядочку нам потрібно вказати, чи ми хочемо, щоб згенеровані дані, давайте так спочатку скажу, що на основі цього протобафу будуть згенеровані всі Java класи, які ми описуємо в протофайлі. Тут будуть створені прості Java класи, білдери, та будуть згенеровані стаби. Все, як ми тут опишемо. GRPC це згенерить. Та, оце. В п'ятому рядочку ми опишемо, щоб згенеровані Java класи вони в нас зберігалися не в одному файлі, але щоб кожен клас він мав свій файл. В цьому рядочку ми вкажемо, де вони будуть зберігатися. В шостому та вкажемо Java Package і пропишемо шлях до нього, де ми хочемо, щоб ми могли використовувати ці класи, які будуть згенерені протобафом. Тут ми описуємо меседж. На основі цього меседжу буде створений Java клас. І наразі ми описали студента. Та? Ми вказали, є 5 полів. Вони є типізованими. Три з них це є тип string, четвертий це є простий integer, і останній це є булінівське значення. Так? Що варто пам'ятати, коли ми будемо використовувати, коли будемо описувати меседж. Ви, може, звернули увагу, що кожен меседж, кожен філда в меседжі, воно має свій індекс. Вони є дуже важливими при описі, тому що на основі цих індексів будуть десеріалізація і десеріалізація об'єктів. Тобто вони мають бути унікальними. Наприклад, якщо ми хочемо додати ще одне поле з таким же самим індексом, та він у нас буде сферитися, що такого не може бути. Та тому за це варто пам'ятати. Окей. Тоді ще покажу, в чому бенефіт цих індексів, з рахунок чого. З рахунок чому Google реалізував так протобаф за допомогою індексів. Якщо ми подивимося на простий JSON-овський файл, да, ми побачимо, що проста така опис двох філдів має 51 байт. Да. Але для нас реально, що нам потрібно? Нам потрібно всього-навсього ця інформація, value цих філдів. Та? І в загальному походу нам потрібно тільки всього-навсього 23 байта. І всю решту інформацію, цей URL, timestamp, в принципі,
ніякої смислової нагрузки у нас немає важливої, мається на увазі. І ось тому портбаф реалізований на індексах. Що це мається на увазі? Я зараз з цим шаренням трохи складно. Зараз ще раз на код. Зараз ви бачите. Так. Що буде, якщо ми, наприклад, отак зробимо. Тобто, я зараз хочу показати, як реально він передасться на клієнта. Ну, наприклад, так. Упс, не то. Отак. Отак, дивіться. Клієнт получить, наприклад, там ми щось там зробили, та й віддали клієнту якісь дані. І клієнт реально получить, він получить ось таку штуку. Він получить ім'я меседжа, та, і індекс. Індекс і value індекса. І відносно цих індексів буде відбуватися серіалізація, десеріалізація об'єктів. На рахунок чого він десеріалізація відбувається швидше, і серіалізація відбувається швидше, і передача даних по мережі набагато менше, ніж, наприклад, якщо ми б використовували JSON чи XML. Це ще така нюанс. Якщо ми, наприклад, сервер, та, ми вже зробили ну, сервер, та задеплоїли його десь, і багато клієнтів вже юзають його, та використовують, наприклад, цього студента та з 5 полями. І що буде, якщо нам захотіли додати ще одного, ще одне поле, наприклад, просто Active 5, ось так. Що буде з тими клієнтами? Тобто, чи вони поламаються, чи буде далі користуватися? Справа в тому, що в протобаф всі поля опціональні, і клієнти не зламаються, а просто проігнорують це поле. Таким чином, протобаф гарантує нам сумісність з старими клієнтами. Та, тому ну, от, додавати поля ви можете, та, але от, індекси міняти та, не варто, якщо ми хочемо, щоб наші клієнти, та, старі клієнти могли юзати наше API. І щоб працювали і старі клієнти, і нові клієнти. Тут ми описали реквести. Меседжі реквести, меседжі респонси, які будемо получати, і описали сервіс, який буде мати 4 RPC методи. Та? Взяти студента по ID-шці, по віку, взяти всіх і знайти студента по статусу. Та? Але тут наразі ми бачимо, що даний метод ми використаємо bidirectional streaming. Для того, щоб описати, для того, щоб описати в протобафі, що ми хочемо зробити даний метод так як bidirectional, та нам треба просто всього-навсього вказати ключове слово stream для реквеста і для респонсу, до яких ми будемо получати, для того, щоб можна було комунікувати між клієнтом і сервером. Окей. Це про протобаф. Декілька слів. Давайте ще хочу показати такі фічі, які протобаф дозволяє використовувати в GRPC. Окей. І перша з них – це deadline propagation. Ми це теж ще подивимося на нашому демо, як він буде реалізований. Уявимо собі, що ну, от, якщо ми використовуємо просто REST-архітектуру, використовуючи HTTP 1.1, та, нам потрібно якось хендлити таймаути. Тобто, що мається на увазі? Якщо у нас до клієнта приходить, ну, якщо клієнт відправляє ну, іншому сервісу, сервіс відправляє сервісу, та, request, і каже йому, що мені потрібно, я буду чекати 200 мілісекунд. В простому світі да, було б все дуже просто, якщо б у нас було всього-навсього два сервіси. Да? І за
встановили тайм-аут 200 мілісекунд і отримали там тайм-аут exception, наприклад, та, якщо не отримали респонс в вказаний час. Але що робити, якщо у нас, наприклад, там 4 сервіси, 5, а якщо ну, в реалі, то може бути ще більше, та? То як ми хендлюємо тайм-аути? Та? І в більшості випадків ми ставимо всюди, наприклад, тайм-аут статичний, там 200 мілісекунд та, на кожен сервіс. І тепер уявляємо собі ситуацію, що, наприклад, перший сервіс обробив дані за 60 мілісекунд, другий за 90, останній за 40 мілісекунд. В загальному тайм-аут вже вийшов, та, це вже вийшло 210. Та? 210. Тоді у нас тайм-аут, клієнт отримав тайм-аут, він сказав, більше я не хочу чекати, та? Але респонси ще не прийшли, та? І, наприклад, два сервіси ще щось роблять. Тобто виконується там якась job або виконується якісь обрахунки, вони працюють. Та? Хоча клієнт вже, в принципі, все рівно, чи яку відповідь він отримав, йому вже цього не треба. Що тоді робить клієнт, якщо він отримує якусь ерорну? Він, що робить? Він ретраїть, та хоче ще раз, хоча вже сервіса ще працюють, та він ще раз пробує ретраїть, вони вже зайняті, нагрузка ще більша, скоріше всього, що вони не віддадуть, він ще раз пробує ретраїти, знову тайм-аут ексепшн, ще раз, і в подальшому ми отримуємо відмову сервісів, і в подальшому може бути зламана ну, ціла система. Що ж тоді робити, так? Окей, давайте попробуємо, можливо, кастомізувати тайм-аути, так? Наприклад, на один тайм-аут ми там 190 мілісекунд, на другий там 110, на останній там 50 мілісекунд встановимо, так, тайм-аути. Давайте уявимо собі ситуацію, якщо у нас, наприклад, є 4 сервіса, та ми один обробив це за 30 мілісекунд, другий за 80, останній за 25 мілісекунд. Але останній віддав респонс 30 мілісекунд, сумарно виходить затримка 55 мілісекунд. Та відповідно, тут тайм-аут буде, відповідно, цей сервіс отримає тайм-аут. Якийсь exception, та? Чи це якось ми його захедлимо, але, в принципі, сумарно тайм-аут ще не вийшов. І клієнт, в принципі, ще готовий чекати, але бачимо, що от третій сервіс, там він вже завалився, та? Тому що цей кастомний тайм-аут вже вийшов. Окей, що ж тоді ну, робити? Складна ситуація. Але що робити, якщо, наприклад, у нас один клієнт, наприклад, йому нормально 200 мілісекунд, та? Другому він готовий чекати і там майже 2 секунди, та? Другий теж 200 секунд. Тобто для кожного клієнта є якийсь свій тайм-аут, та? І в мікросервісному світі, да, це в якійсь мірі трошки складно. Тому GRPC забезпечує таку, надає з коробки такий інструмент, як deadline propagation. І це може бути всього-навсього одною строчкою. Ми можемо засетити deadline, with deadline after. І якщо вказуємо deadline, наприклад, 200 мілісекунд, та, і ми чекаємо відповіді. Та. І якщо давайте подивимось так. В загальному є 200 мілісекунд, і якщо час дедлайн уже вийшов, в даному випадку, та, 210 уже, та, то четвертий сервіс, він же навіть не буде колити його. Він всюди, ми получимо дедлайн exceeded, exception, і останній сервер, та, він не буде заюзаний, та, він буде щасливий, нормальний, та, і всі операції відміняться. Окей, давайте подивимось, як це реалізовано в коді. Я дещо подивимось, як це
реалізував. Подивимось таку. Давайте спочатку подивимось в даному, як реалізований сервер. Спочатку ми створюємо клас, який ми екстендимо від згенерованого вже student.dao-service GRPC, який ми описали в протобафі. І ось тут ми привизначаємо його методи, які є описані в протобафі. Там ми вже говорили про протобаф. І ось ці методи ми просто ставимо тут свою логіку, яку нам потрібно. Окей. Так, що я хотів ще тут показати. І в... Так. Ось так реалізований сервер. Тепер подивимось на клієнта. Як ми можемо от реалізувати клієнта? Я зараз надіюсь, він... Так, клієнт. Сервіс студент. Здорово. Так, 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 не то, зараз вам. Так. Окей. Давайте подивимось на клієнта. Що для того, щоб створити клієнта, нам потрібно створити Manage Channel Builder, в якому ми зазначимо хост і порт. Manage Channel Builder, Manage Channel, це логічна абстракція, яка представляє собою зв'язок між клієнтом і сервером. Тобто, за рахунок цього ми можемо комунікувати між сервером і клієнтом. В STAB створюємо уже блокуючий STAB. Оу. Так, ви мене чуєте? Все добре? Так. Я насправді сюди і беру, бо я знаю, добре, дякую. На основі цього вже на згенерованому класі student.dao-service GRPC ми створюємо блокуючу чергу і передаємо сюди channel, за рахунок якого вони будуть комунікувати. Ось, ви бачите. Ось, і все, що нам, в принципі, потрібно. Далі ви створюєте своє IP, де ви викликаєте, наприклад, на блокуючому клієнті викликаєте метод, та передаєте сюди request, той, який ми описували в протобафі. Замітьте, що протобаф згенерував нам білдери, і на основі цих білдерів ми сформували request і отримали результат. Get students list. Окей. Це проста, така, можна сказати, блокуюча черга. Простий unary call. Ми дали request, чекаємо, поки отримаємо респонс. Як казав, що я покажу дедлайн, як він реалізований, але він в іншому сервісі, я щось не можу його... Зараз. Чікс. Клієнт. Тут точно нема. Хвильку дайте мені. Student service. От. Service student client. Я вам щось, ви бачите мій екран with deadline after? Супер. Якщо ми хочемо, щоб наш сервіс мав якісь дедлайни, тобто йому принципово, ми можемо це зробити за рахунок одного методу withDeadlineAfter, де ми вкажемо дедлайн і вкажемо, в чому потрібно рахувати, чи в мілісекундах, чи в секундах, чи в днях, все рівно. От після цього він
якщо він не отримав результат в зазначений час, ми отримаємо deadline exceeded. Окей. Давайте я покажу демо. Не знаю, звичайно, як це тут показати, щоб це все можна було бачити. Окей. Давайте чікс. І зараз я... Ой-ой-ой. Оце. О, супер. Наразі ви бачите на моніторі три сервіси. Справа зверху, в кінці, це є сервіс, який буде просто віддавати якісь дані нам. Та? Він, ну, давайте з емуляції, давайте скажемо, кол до бази даних, та? І він вертає якісь дані. Другий сервіс зліва зверху. Та? Це простий проміжний сервіс, який просто буде приймати реквести, та? І відправляти на останній сервіс, до DAO. Та? І цей сервіс, який у нас отут є, та? Ми просто будемо колоти за допомогою цього сервісу інші сервіси зверху над ним, тобто зліва зверху. Отож, давайте попробуємо deadline propagation. Ми хочемо зараз протестувати deadline propagation, зробимо одиничку, вибираємо deadline. В другому сервісі ми встановили там thread sleep на 2 секунди. І давайте тут вкажемо, емулюємо роботу там сервісу. Та? Давайте виберемо дедлайн, наприклад, в 5 секунд. Тобто кол мав би прийти успішно. Я вибачаюсь, я не запустив сервіса. Цей треба запустити. Це я запустив. Окей, вони запустилися. Так, є. Все, працюють. Давайте попробуємо кольнути їх. Так, бачимо, що тут тайм-аут, 2 секунди, справа сервіс був кольнутий, він віддав дані, ось і ми ось тут внизу, бачите, отримали дані по студентах, наприклад. Та? Окей, тайм-аут, прийшов, все нормально, тобто клієнт задовольняє, але, наприклад, буває така ситуація, наприклад, що у нас є клієнти, які, наприклад, хочуть дедлайн в 1 секунду, наприклад, та? Дуже швидкі. Тобто нам треба зробити так, якщо цей зверху, та, він не верне дані в зазначений час, нам не потрібно колоти вже третій сервіс. Отож, давайте спробуємо зробити це. Да? Ось ми бачимо, що ми отримали exception. Отримали exception, другий сервіс показав, що нам status from exception, deadline exceeded, все, як нам потрібно, request was canceled. Бачимо, що deadline propagation нам не дав кольнути оцей третій сервіс, та, він не нагружається, та, він не буде нам юзатися. Та. Ось в цьому і фішка цього deadline propagation. Окей, але що на рахунок того, якщо бувають такі ситуації, наприклад, коли сервіс відвалився, та? Наприклад, ми кольнули сервіс, один цей сервіс кольнув ще там 2-3 сервіси, та? І один з них уже відвалився, та? Тобто результат уже нема кому повертати, але нам потрібно. Але, наприклад, інші сервіси, вони ще працюють на обробку якихось даних. Та, давайте, так, це покажемо ще дедлайн. Давайте отак, щоб нам повернув гроші. Все. Давайте попробуємо емулювати дану ситуацію. Коли ми хочемо, просто оцей сервіс внизу, та ми його кільнемо. Окей.
Ось ми бачимо, все, наш сервіс кільнувся. Сервіс, який ми кольнули, він показав, що операція була відмінена, і далі реквест не пішов. Тобто ми бачимо, що deadline propagation, так, знову треба вам, так, share. Тобто ми бачимо, що deadline propagation, kernel propagation дуже добре працює в gRPC. Окей, що на рахунок client flow control? Поширена проблема в дистрибутивних системах – це балансування обчислювальних потужностей. Тобто дані повинні надходити з такою швидкістю, з якою приймаюча сторона може їх обробити. Тобто бувають дуже часто такі ситуації, коли, наприклад, ми маємо слабенького клієнта і маємо швидкого сервера. І уявимо собі, що у нас bidirectional streaming, та ми відправляємо якийсь реквест, і ми отримуємо кучу респонсів. І якщо клієнт не в змозі обробити ці респонси, та він завалиться. В gRPC, та, за допомогою bidirectional streaming, ми можемо реалізувати client flow control. Тобто, якщо клієнт, ну, клієнт і сервер, комунікація між клієнтом і сервером, та клієнт каже, я можу обробити тільки два реквести, пошли мені тільки два респонси. Сервер, окей, побачу, да, два респонси, так два респонси. Клієнт отримав два респонси. Клієнт обробив ці два респонси і каже, окей, давай мені ще три. Респонс подивився, сервер подивився, окей, на тобі ще три респонси. І за рахунок цього ми можемо досягати такої хорошої комунікації між клієнтом і сервером, де дані не будуть втрачені, та? Де дані не будуть, де ми не будемо втрачати дані, де не буде розриву якогось. Давайте я дещо покажу, як він реалізований в нашому демо. Спочатку покажу клієнта, як він реалізований. А потім покажу сервер. Я би щось тут не можу знайти. Зараз. Хвильку, демо. Так, і... Так, де він? Зум. А як то складно. О, я знайшов. Все. Добре. Це вже останній приклад, напевно, який я вам покажу. Що нам потрібно, так? Коли ми використовуємо bidirectional streaming, нам потрібно реалізовувати свій Stream Observer, да, для того, щоб комунікувати між... За допомогою Stream Observer ми комунікуємо клієнтом і сервером. Коли ми... В Stream Observer є методи такі основні. Да, це onNext, onError і onCompleted. І, ну, якщо коротко сказати, це uncompleted, це те, що нам потрібно буде виконуватись після того, як ми закінчимо роботу, там, сервер закінчить роботу з даними. OnError – це якщо там треба хендлити якісь помилки. Та onNext – це для передачі даних. І отож, дивіться, ми зараз реалізовуємо свій сервер. Але для того, щоб нам отримати додаткові методи, за рахунок якого ми можемо комунікувати з сервером, з клієнтом, та, нам потрібно його привести та, до клієнт-респонс-обзервер.
client responsible server. В цьому client responsible server є додатковий метод, який називається before start. В методі before start ми відключаємо автоматичний flow control і говоримо про те, що ми самі будемо контролювати даний flow. В onNext методі ми хочемо просто, щоб цей результат, який нам поверне сервер, ми хочемо його просто, щоб він вводився в консоль. Вон, error нічого не будемо, uncompleted, скажемо, що call закінчився успішно, все добре. Це клієнт responsible server. Ми реалізували оцю реалізацію. Далі ми колимо сервер і передаємо оцей наш клієнт stream observer, який ми реалізували, який він потім буде використовувати для того, щоб передавати нам дані. Сервер портає нам call stream observer, в якому ми говоримо йому, щоб він дав нам дані по даному реквесті. Наразі ми хочемо витягнути всіх студентів, які мають статус true, які є активними. І говоримо йому, що ми хочемо, коли ми тебе кольнемо, ми хочемо отримати, наприклад, якусь дефолтну кількість реквестів, респонсів, правильно сказано. Ми хочемо отримати, наприклад, 5 респонсів за раз. Ми їх обробимо, наприклад, і в подальшому скажемо, окей, ми їх обробили, давай нам ще 2. Що ми тут робимо? Ми просто будемо читати з консолі кількість, будемо вказувати кількість респонсів, скільки нам потрібно, щоб ми могли справитися з ними. І колаємо отут, в цьому рядочку, ми колаємо знову наш обсервер, щоб він нам дав ще вказану кількість респонсів. Окей, з цим, з клієнтом розібрались. Давайте ще 2 хвильки подивимось, як це на сервері. Я знову мушу це стопнути. Змушений вказати student service. Зараз. Так, ви бачите, нам потрібно так, ось тут у нас реалізований. Отож, дивіться, як що відбувається на серваку. Отож, ми отримали від клієнта response observer, і ми будемо його зараз колити. Ми говоримо йому, що в стрім-обзервері ми говоримо, що ми відключаємо flow control і будемо перевіряти. Якщо клієнт готовий, ми пришлемо йому один реквест. В методі onNext в нього так же само є, в стрім-обзервері є основні методи. Це onNext, onCompleted, onError. onCompleted, onError. Це ми будемо кликати на стороні клієнта. І в методі onNext що ми будемо робити? Ми приймаємо реквест, ми просто фільтруємо дані студентів, чи вони є активними. Якщо ми знаходимо активного студента, ми колаємо onNext на клієнті. А onNext на клієнті, пам'ятаєте, він просто буде виводити оцього студента, якого ми передали в консоль. І все. І після того, коли ми всіх вже обробили, викликаємо метод onCompleted. Ось так реалізований bidirectional streaming в GRPC. Давайте тепер подивимось демо, як він реалізований у нас в демо. Так. Окей, тут знову треба зробити процедуру. Так. І ви бачите, зараз тільки оце складно.
що можу скопнути. Так. Чікс. Чікс. Я вибачаюсь, звісно, я не можу всі екрани, мають на увазі, зашарити всі вікна з консолі. Зараз ще хвильку. Я постараюсь це зробити. Опс. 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 Є щось взагалі вже. Так. Так. О, є. Знайшов. Фу. Так. Давайте попробуємо. Я тебе перезапущу сервіса, щоб вони, знаєте, не було ефекту демо. Так, давайте запустимо. Так, запустимо. Запустимо. Окей, зараз ми будемо демити там, bidirectional streaming client flow control. Тобто, якщо в нас, наприклад, клієнт слабенький і сервер дуже швидкий, він обробляє дуже класно дані, а нам їх всіх не потрібно, та зараз нам треба послідовно їх. Давайте попробуємо кольнути сервер. Окей. Ми бачимо, от сервіса, кольнувся один сервіс, потім кольнувся другий, повернув нам дані, ми отримали раз, два, три, та чотири респонси та, від сервіса. Давайте кажемо йому, наприклад, я хочу ще один, та, хочу ще один, щоб обробити. Хоп. І сервер, та, сервер нам повернув ще один реквест. Давайте кажу, хочу шість, ні, напевно, два. Є два. Давай, наприклад, ще п'ять, типу, та, якщо ще є. Окей, він нам повернув ще один респонс, так, і операція, і він нам сказав, так, все, більше нема, call completed. Окей, отак ми можемо реалізувати bidirectional streaming за рахунок GRPC, і що сама крута фішка в GRPC, що це все йде, в принципі, з коробки, і ми можемо будувати мікросервісну архітектуру дуже швидко, якісно і не затрачати дуже багато ресурсів для написання мікросервісної архітектури. В принципі, у мене все. Якщо у вас є питання, я готовий з радістю на них відповісти. Звичайно, якщо я буду знати.